Всім любителям привіт, з вами я, Вармат. І сьогодні ми граємо в режим ремонт. Господи, що як відтхне. Граємо в режим ремонтника. Будинок. Нереально. Так, сьогодні ми будемо ремонтувати цей будинок. Секунду. Ну, в принципі, довго. Нам потрібно буде поприбирати цей будинок. Повністю. Ну і от, я поки прибираю. Значить, друзі, це сьогодні субота. Якщо ви дивитесь. Це, в суботі. То все прикольно, ви попали в таймінг відео. Вчора в мене вийшло відео там, де я ферму прокачав. Так чому ми продовжуємо знімати відео. Ну, я думаю, слухайте, це буде довго. Дуже довго. Так що давайте я вже повернуся, коли я вже прибираю хоча б одну кімнату. Господи. Давайте тоді вітальню почнемо. Давайте я повернулася туди, коли вже доприбираю. Ну що ж, друзі, поки що я вже продовжую. Я поприбирав кімнату від всякого мусору. Тепер нам потрібно її почистити. І після того буде у нас красота. Нам доведеться, звичайно ж, меблі продати. Так. Ага, замітим грязь. Так. О, ну і тут. А, забув. Одну баночку. Щось мішає. Ні, нічого не мішає, все ок. Звичайно, двір у нас ужас. Ну що, давайте придамо почнемо з цієї кімнати. Продамо все, що тут можна. Навіть вікна. Ну, тепер нам потрібно... Ой, ну, навіть двері продамо. Так, тепер нам потрібно купити всі матеріали. Так, ну, давайте виробимо краску. Червона апельсинова. Може, мені сподобається. Візьмемо валик. І покрасимо. Як я буду красити не на валиком без краски? Дуже логічно. Насправді, саме логічне, що може бути. Красити валиком, який навіть не покритий краскою. Так. Після того нам потрібно купити плінтус. Купимо, давайте, оцей такий коричневий плінтус. Все, плінтус готовий. Так, що нам ще потрібно? Підлога. Давайте покладемо паркети із кедру. Після того вікна. Опа, ні, нормально. Відкриваємо. Так. А давайте спочатку ми покладемо сайдінг. Сайдінг у нас буде отакий. Після, це буде на вигляд великий. Ой-ой-ой.
Нам доведеться і ззовні все поприбирати. О! Ні, будинок нам вийде красивий. Нам доведеться ще. Так, я не бедняк. І тепер можемо класти вікна. Ну, давайте ось таке вікно. Мені щось подобається чорний. Давайте покладемо тобі чорний. Після того ми будемо на вулиці прибирати. Логічно ж. Так. Двері. Як ми без дверей будемо? Логічно ж. Я думаю, логічно. Давайте покладемо тоді отакі. Прикольно. У нас будуть чорні двері. Так, ну і що ж, і тепер давайте, не знаю, нам будемо меблювати будинок в кінці. Або давайте я промеблюю за кадром. Ну, що ж, от такий ремонт. Почався з цієї кімнати. Тут і односпальна кімната, тумбочка, стіл, шкаф. Ну, логічно. Ох, важко буде наступну оцю кімнату прибрати. От, я їх зразу не замітив. Ну що ж, давайте ми тоді приберемо. І що, хоча б ремонт моє будівлі. От, купимо нові двері. От, такі самі, просто що. Так, нам чорний стиль. Я люблю чорний стиль. Не чорний юмор, а чорний стиль. Ну давайте ще тут теж приберемо. Ага. Так, ну давайте приберемося і тут. Все, зараз я зроблю гараж. Стоп, а тут є другий поверх? На жаль, нема. Ех, а я б так хотів другий поверх. Баги. Давайте купимо нові гаражні ворота. Теж чорні. Давайте закривайтесь. Двері нові поставимо. Поставимо ми звичайно отакі. Двері. І після того давайте теж плитку. Вот. Таку плитку покладаємо. А вот і мусор. Нормально поставив другу плитку. Тепер нам потрібні стіни. Потім може підійти? Ех, ні. Ні, я не. Ні. До речі, я чесно не досі. А, мабуть, я розумію, як. От поклевка.
Я, в принципі, вже поняв, як працювати шпакльовку. Ура! Так, ну тоді. Вже через це гараж. Тоді покладемо темний світ. Щоб можна було бачити. Що, якщо покладемо білу, то воно все буде грязне, як в рази. Так що, от так, ну, для чого ж вона зливається з дверьми. Чесно, це... О, нічого собі, якось швидко зібрались. Нічого, що в декораціях тут є? Вау. Ну, це много чого. От, ну... Значить, друзі, оце я, наприклад, зробив будинок, бо я учився на цьому будиночку. Так. Робимо ремонт. Тепер меблі нам потрібні. Нам потрібен шкаф. Вот такий біла. Красота ж. Давайте ми ще настільний телевізор. Ну так. Виключаємо. Ні, ну, кладемо тоді ще стиральну машину. Що ще? Так, ну. Давайте отакі лампочки. Різнобиті. Ключа, вмикач. Вот. Все робиться, працює. Так. Давайте щось. Ну так, а то що б'є. Ні, ну давайте покладемо тоді раковину, щоб зразу помити руки. Просто ми працювали. Батя працював, та й от. Далі. Вентиляцію. Давайте навіть 2 штучки покладемо. Ну, в принципі, все. Ця кімната готова. Друзі, в наступній серії ми прибираємо вітальню і ванну. Ну і, звичайно, двір. Що ж, друзі, якщо вам сподобалася ця серія, ставте лайк, підпишіться на канал. А ми прощаємося з вами. Пока! От.